У Дніпрі не буде проблеми з водою через підрив окупантами Каховської ГЕС. Водопостачання міста не залежить від Каховського водосховища. Певні перебої спостерігатимуться у Криворізькому та Нікопольському районах. Але влада вже працює над забезпеченням мешканців питною водою. Вночі російські окупанти зсередини підірвали будівлю Каховської гідроелектростанції. Вона повністю зруйнована, повідомили в «Укргідроенерго». За попередніми прогнозами, розлив води з водосховища триватиме 4 дні. Мешканців затоплених територій Херсонщини евакуюють. Бобри на вулицях, лебеді в центрі міста та житлові будинки, що пливуть за течією. Все це – наслідки підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Вибух, що стався всередині, зруйнував машинну залу. А за кілька годин станція повністю опинилася під водою. Ризик підтоплення існує для десятків населених пунктів по обидва береги Дніпра. За даними ДСНС, о 15-й годині було попередньо підтоплено 13 населених пунктів на правому березі Херсонщини та понад 260 будинків. Евакуйовано майже 1500 мешканців. Їх автобусами доправляли в Херсон, а звідти потягами до інших міст. 4 центри по Херсону для людей відкриті, для того, щоб вони могли тут знаходитись, переночувати і отримати всю допомогу, їжу, воду. Вони тут накормлені, знаходяться тут. Ще 43 людини виїхало в Миколаєва потягом, більше 100 людей поїхало автобусами. Тобто ситуація контрольована, рівень води буде відомий, критичний рівень води вже завтра зранку. Через підрив Каховської гідроелектростанції почав стрімко падати рівень води у Каховському водосховищі, від якого залежить водопостачання Нікопольського району та Криворіжжя. Але місцева влада закликає не панікувати. Люди будуть з водою. Після цієї атаки, звісно, різко падає рівень води в Каховському водохранилищі. Зараз він ще не критичний, він не дійшов до рівня робочого, тому що ми пам'ятаємо, було наповнення за водохранилища. Всі КПВС і Горводоканал працюють в штатному режимі. Наразі ситуація в районі контрольована. Працюють в штатному режимі всі водоканали. А люди попереджені, і багато з вас вже зробили запас і технічної, і питної води. Ми з вами пройшли період низької води, що був минулого року. Нам вдалося зберегти водопостачання для жителів громади, і жоден житель не залишився без води. Не варто хвилюватися і дніпрянам. За словами Бориса Філатова, водопостачання нашого міста не залежить від Каховського водосховища. В свою чергу, фахівці наголошують, коли будували каскад гідроспоруд на річці Дніпро, врахували ризики надзвичайних ситуацій і передбачили компенсаційні механізми, як за рахунок одного водосховища забезпечити водою громади, які не можуть отримати воду з пошкодженого. Вище нас є Кам'янське водосховище, нижче нас є Запорізьке. Каскад водосховищ, який вище за течею, він заповнений. Ресурси достатні для того, щоб нам з нас всіх забезпечити водою. Підтоплення територій, евакуація людей та водопостачання певних територій – це далеко не всі проблеми. Падіння рівня води в Каховському водосховищі – додаткова небезпека для тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Нині прямої загрози для атомної станції немає, говорять в Енергоатомі. Станційний ставок-охолоджувач наповнений. І поки енергоблоки з АЕС не працюють, немає потреби в його підживленні. Але вони продовжують моніторити ситуацію. Ми не оцінюємо цю ситуацію як критичну для Запорізької атомної станції через те, що Запорізька атомна станція зараз охолоджується від власного ставка охолоджувача, який відокремлений від Каховського водосховища. Є інші засоби, як їх підживлювати, як останній захід підживлення від свердловин, які є на майданчику Запорізької атомної станції. Що стосується відбудови зруйнованої росіянами Каховської ГЕС, то зараз це неможливо. Найголовніша перепона – окупація. Проте навіть у мирний час це надзвичайно важка і складна справа, акцентують експерти. Бо спершу треба вивчити і оцінити типи та обсяги пошкоджень на об'єкті, і лише після цього можна вести мову про те, що потрібно зробити і скільки знадобиться часу. Треба, по-перше, відвести або частково, або повністю відвести русло, треба відкрити ці ділянки, на яких будується оце саме земляна дамба, потім побудувати бетонні конструкції, обводні канали. Тобто це дуже-дуже багато часу. І саме головне, це потребує багатьох ресурсів. Тобто, звісно, це не один і не два роки. Альона Вітрова, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».